Втратив лапку, але знайшов родину. Запорізькі зоозахисники врятували з вулиці домашнього кота, якого виконали господарі. І після складної операції і реабілітації його забрали додому. Але ще десятки пухнастиків чекають у приватних притулках, організованих запорізькими зоозахисниками. Кота, якого волонтери назвали «панда» через характерний колір міху, повторювалась в Запоріжжі тисячі разів. Кіт, мабуть, набрид господарям, і вони вирішили випустити його погуляти на вулицю. Назавжди. Йому не пощастило. Непристосований до диких умов кіт одразу став жертвою вуличних собак. Это котик панда. Он был выброшен хозяевами на улицу. А домашние котики, они не могут отбиваться от животных, которые, ну, собаки. И поэтому на него напали собаки, вот, покусали его. И, к сожалению, волонтеры поздно его нашли, пришлось лапку ампутировать. Началась гангрена. Этот котик уже идет на поправку, он ищет семью. На операцію для помираючого панди збирали всім світом. Возили оперувати до міста Дніпра. Потім тривалий період реабілітації. Але молодому коту вдалося повністю відновити здоров'я і навчитись бігати на трьох лапках. Волонтерка нагадує, проблема, з якою зіткнувся панда, дуже складна. В Запоріжжі відсутня культура етичного ставлення до тварин. Сейчас очень большая проблема. Много людей выбрасывают якобы погулять своего котика или собачку, но они не приспособлены к улице. И на них нападают другие животные сразу же. Вот. И волонтеры пытаются, но не всегда вовремя удается спасти собачку или котика. Вот. Этому котику повезло, что его нашли. Вот. А проблема на сегодняшний день очень большая. В морозы люди в коробках выносят щенят, котят. Тим часом за кордоном вже давно надпопулярним став рух «Adopt, don't shop». Людей закликають не купляти собі домашніх улюбленців, а краще звернути увагу на пухнастиків з притулків. Редакція новини «Алексінформ» ініціативу підтримала. І я рада вам повідомити, що після довгого періоду життя на вулиці і втрати лапки котик панда таки знайшов люблячу родину. Тепер це мій кіт. Він дуже ласкавий, активний, незважаючи на свою особливість, зовсім не відрізняється від інших котиків. Тож команда новин «Алексінформ» закликає вас, шановні глядачі, також приєднуватись до руху «Adopt, don't shop», тому що в притулках сотні пухнастиків чекають саме на вас. Але в Запоріжжі досі немає муніципального притулку для пухнастиків. Всі турботи про врятованих лежать на плечах волонтерів. У приватному притулку для котів живуть десятки чотирилапих. Пухнастих і не дуже, ласкавих та спокійних, грайливих і веселих. І всі вони потребують допомоги та любові. Дізнатися подробиці про те, як можна взяти в родину котика або допомогти зоозахисному руху фінансово, можна за номером телефону та реквізитами, вказаними на екрані.